дальньому плані. Бенфіс міста Шепін і F1 Вінниця. F1 Вінниця жов. Сильні ближче в нас. Жовті починають і поки що виграють, коли починають жовті. Рахунок 2-0 за партіями. І на даний час F1 йде до того, щоб прийняти заміну. У нас, не заміну, просто треба вийти по підлогу, безпека на першому місці, там показали, що наша підлога. Так що F1 йде переможним темпом, вони є чинними чемпіонами, на даний час вони на цю хвилину ще поступаються, посідають друге місце в загальному заліку на першому етапі. Данківці лідирують 2. Атакував, але не вдало, і наш від блоку пустився на половину майданчика донківців. Рахунок стає 2-0. Гостей звільнився. Мінус 2 очки для академії. Їм треба обов'язково виграти 3-0 або 3-1. Моменти вольових розіграшів, вольової оборони. Бойко там атакував. Нарешті перша партія була донківці третій партії. Перша партія була супердраматичною. У кінці всі поступилися донківці з рахунком 27-29. Відбігався спочатку 2 сетбола в рахунку 22-24. А потім вже і самі мали 2 матчболи, але не використали, потім ще один відігравали, а з 4-ї спроби вже тоді так і добили донківці. Вони поступили до донківця. Донківці, які грають добре і успішно грають завдяки Віктору Бурденіку. Віктор Гаврилович успішний бізнесмен і любитель волейболу. Зараз відіграти цей м'яч. На задній лінії хотів перекинути, не вдалося. І знову в атаці. 4-2 на користь донківців. Так, якось у кінці другої партії перегнічно виглядали волейболісти Сідака донківців. Програли другу партію на війну від першої. Подивіться. Ні, зіграв. Який хульозний момент. І Бойко зачепив на цьому епізоді. Надзвичайно важливий м'яч. Я думаю, з точки зору психологічно. Курйозний. Показав третій номер. Як на це свій похід. Він цей курйозний м'яч виграв для своєї команди, тим, що ногою відіграв на половину покінчання, він же зараз подав сітку. На подачі 5-й номер Тарас Савків. Вау, от м'яч, який здається, тут не розібралося вінничан, але все-таки 12-й номер потужно зіграв в атаці, це Олег Олійниченко. І на подачі зараз F1. І з блоку аут зараз 6-4 на користь донківців. З блоку аут і подача у Ігоря Кузенка. Така не сильна подача, а тут добрий блок. Поки що він працював. Савків майже не глядя, кажуть.
Ну, звісно, тут дотягнувся до м'яча, але дотягнувся, ну, недостатньо для того, щоб наш повернувся в ігрову зону, або хто хтось в партнерів міг підтримати і встигнути. Тобто ставки не дуже вдало. А це вже супер потужно атакує Володимир Мірчев, перший номер Данківців, Володимир Мірчев. І Дмитро Бойко, восьмий номер, капітан команди Дмитрівці на подачі. Сітку Дмитро Бойко, емоційний хлопець. Зараз він так відреагував на свою невдачу дуже емоційно. Але нічого, поки що Дмитрівці виграють 7-6 у третій партії. Не вийшло хорошої атаки. А тут вийшло заблокувати суперника. 8-6 попереду Данківці. На подачу відкривається перший номер Володимир Мірчев. Перший номер Данківців. Сильно підтримують сітку зараз, атакує Лінченко. 9-6 виграють це очко Данківці і тайм-аут, як один бере, тайм-аут 6-9. Микола Пелек там на мікрофоні у нас. Микола Пелек, організатор, нагадаємо, організатор турнірів Кубок Свободи у Чернівцях. І його син непоганий розігруючий, якого навіть, наскільки пригадуємо, запрошували Андрія до команд майстрів, але не наважився він покинути нас у кожне своє життєві обставини. Залишається на подачі у нас Володимир Мірчев, перший номер команди Донківців. Вдала подача. Ось на Мірчев, яка там грав у Бурені. В принципі, міг він цей м'яч, але показує, що протиснув м'яч руку. 7-9. Вітковський. Бойко. Майже вся гра у нас для Тереса Бойко. А тут від блоку аут ставки Тереса. Шкода, що не від сітки, але м'яч був реально в блоці. Вітковський залишається на подачі. 17 номер. І вже до мінімуму скоротили відставання. 8-9. Вау, там м'яч. Так, 10-8. І на подачі відбувається 14 номер Михайло Сідок, 14 номер команди Данківці. Не сильна подача, так надійна. Хотілося б, щоб аут, але м'яч вийшов у майданчик в цьому епізоді. І на подачі за мінімальне відставання 9-10. Прийняли. Козенко прямолінійно атакував зараз Ігор Козенко. І 10-10 рахунок. Дуже прикро, що дозволили супернику прийняти рахунок. Можна отримати його на відстані двох м'ячів. І це і таким чином набагато комфортніше грати. Бойко там знову атакував. Піднімає зараз щось. Ну і Бойко знову. Перші ці партії перед виходять з м'ячами. Остатні
вдасться взяти під свій контроль. Аут від блоку, під свій контроль партію, але вінничани, чинні чемпіони, як один Вінниця, як бачимо, вирівняло становище, тобто зараз 11-11 на подачі банківці. Тайм-аут для донківців, я так розумію, так? Ну так, як оголосив Микола Пелек, це виходить, що Екудін тайм-аут взяв. Ну я не думаю, що Екудін зараз брав би тайм-аут, я думаю, що такі донківці цю перерву взяли. І... Хто там намагається внести корективи, там не Віктор Бурденюк, а хтось Франців, здається, щось там підказував. Ну і 12-11 попереду вінничани, чинні чемпіони натовпу України. І за такого розкладу вони, якщо виграють третю партію, беруть до себе фінальну частину, фінальний етап. Там у фінальному етапі грають з золотими очками, так розумію, що або ну, ось тут селфі на фоні гри від вболівальників, це звісно, що перехідний матч, історичний матч, в тому сенсі, що такої ваги волейбольний поєдинок тут ще не відбувався, наскільки я тут ось обманули і плюс 2 вже. Ні, 13-12, що все-таки 13-12, якщо стабло, я там пропустив якусь подію, напевно, заговорився про Екудін. Так ось за такого розкладу вони беруть до себе. Дуже неточно. Мінус 2. Ну, рано здаватися, я думаю, рано здаватися. Треба боротися до кінця, тим більше в першій партії блискучі вольові якості продемонстрували покінчани. Знову Бойко тут тонко. Насправді дуже важливий м'яч психологічно виграли зараз. Здавалося, це в руках Хопінчан. Кузенко має би, напевно, ну, якщо він не грав чужий м'яч, звісно, що. Якщо грав чужий м'яч, то тут нічого не скажеш. Ну, мав би він. Хтось там в Сіці був. Олінченко, здається, 12 номер був в Сіці, що показав вінницький арбітр, директор обласного центру спорту СІК Вінницького. І за рахунку 13-15 на подачі Ігор Кузенко. Не блищать, не горять очі гравців-донківців, на жаль. Кузенко подав так. Ну і от на одиночний блок зараз вивели партнери. І Олініченко відкладається на подачу. Рухається до того, що чинні чемпіони виграють ось так, до останнього боровся Кузенко, але м'яч все-таки не дістав. Що чинні чемпіони виграють суху цей вирішальний поєдинок першого етапу і таким чином здобудуть право приймати фінальний топ-4 у Вінниці. Це означає вау зараз для атака 17 номера Вітковський. 15-16, мінус 1 для Вінниці, який походив в ВВЄ, але, на жаль, в середині партії розклеїлась гра у Вінниці.
як обійшов блок зараз. Дуже просто. Блок прикривав якби ну, по діагоналі так атакував фактично вінничанин і блок вільно шмат майданчику. Тому що мав би бути хтось, напевно. Ти такий цікавий розрост і Олевниченко запитує арбітра, він показує, що м'яч був у майданчику, та і сам Олевниченко це розумів, очевидно, що Володимир Вірчев, 93-го року народження, гравець, на подачі зараз, потужна подача, але ліберо приймає і ось тут. Данецький зал Охотинської школи, прекрасний зал, у Чернівецькій області мало таких, лічні зали, які можуть претендувати на кращі епіхоти, скажімо так, Данецький для того, щоб ось такі м'ячі піднімати. Тарас Савків, тут доводиться просто перекидати м'ячі. Один з улюблених волейбольних елементів і другий тайм-аут бере Кірсі. 16-19 це означає, що в шести м'ячах від сухої перемоги вінничани, від перемоги, яка дозволить їм приймати фінальну частину. Як буде? На цю хвилину ще Донківців попереду, плюс 2 очки в турнірній таблиці, а вінничани в статусі чинних чемпіонів, вони на цю хвилину являються фаворитами у боротьбі за прийом фінального туру, фінальної топ-4, вони фаворитами чемпіонату загалом. І м'яч переходить до Чернівчан Михайло Сіло, 14 номер Банківці. Чернівчан команда Чернівецької області, на увазі Хотинська. Звісно, що? Вау, я знімав зараз 7 номер вінничан Юрій Мамроцький, який мав цей м'яч на злеті і просто сколотив його. Кінцівка партії. Тут Савку просто загнали за Можайський, кажуть. Ледве там дивом це очко взяли Донківці. 18-20. І на подачу у нас 10-й номер Донківці. Назар Саматюк. Олевниченко високо злетів над сіткою і тим пострілом відправив м'яч у незахищений шмат майданчик. 21-18. Декілька м'ячів розділяють гостей від перемоги на контрину. 19-21. Тарас Савки на подачі. Вау! Зараз подає Тарас Савки. Такий важливий момент. Тарас Савки подає в аут. Прикро. І неприпустимо, в принципі, для гравців. Він на узі щодо контролювання. Беро там поспішив заспокоїти партнерів по команді, він все грав. 20-22 для Донківки, тобто 22-20 для Вінничан, і Гірпізанка на подачі. Все грав, вони спокійно йдуть до такої перемоги. В аут подає Кузенко. Дві подачі в аут в кінцівці, це, ну, що тут скажеш.
так не має бути. Причому подавав не в стрибку, подавав звичайну подачу, зобов'язаний він був її подати в майдан. Майдан зараз атака від Володимира Мірчева, першого номера донківців. І 21-23. Два м'ячі розділяє Ехедім від перемоги з рахунком 3-0. І право перше місце на першому етапі, і право прийняти фінальну частину. Топ-4. Третя подача вже від лідера донківців Дмитра Бойка. Цього разу, ну, третє зіпсовано має на увазі. Тобто він аут, і одну сітку, це в кінці сюди. Звісно, що так вигравати складно. Матчбол. Матчбол у нас. Якщо я не помиляюся, аут. Ні, це ще був не матчбол. Це, так, да, матчбол. Матчбол, ось 25-21. Рахунком 3-0. Донківці поступають з Еходому і проходять до фінальної топ-4 з другого місця. Ну і будуть грати в гостях у Вінниці. Але все одно це хороший виступ для донківців. Вітаємо їх з тим, що до останнього матчу вони лідирували на першому етапі. Бажаємо успіхів у фінальній частині.